І, до речі, якраз біля Красногорівки наші пілоти знищили російський 220-міліметровий важкий вогнеметний комплекс «ТОС-1А «Санцепьок». Він вражений безпілотником-бомбардувальником «Баба-Яга», так його називають росіяни. Також під удар потрапила російська піхотна група на БМП-1. Пускова установка «Санцепьока» розрахована на 24 термобаричні ракети, і такі боєприпаси буквально випалюють площу ураження. Щоправда, дальність стрільби лише до 6 кілометрів, і від початку повномасштабного вторгнення росіяни втратили вже більше 30 таких систем. Відповідно, ця вогнеметна РСЗВ не стріляє з більших дистанцій, там в 30-40 кілометрів, як, до прикладу, самохідні артилерійські установки. Тому «Санцепьок» дістають як наші FPV-дрони, так і безпілотники зі скидами.